Російська Федерація не припиняє спроб залишити українців без світла. Знову та знову, атакуючи нашу енергетичну систему ракетами та безпілотниками. Обстріли 31 травня та 1 червня, зріс споживання електроенергії через підвищення температури та виведення у плановий ремонт двох блоків атомних електростанцій спричинили погіршення ситуації в енергосистемі України, повідомив голова правління «Укренерго» Кудрицький. Хоча Житомирщина не постраждала від обстрілів, але все ж енергооб'єкти, які зазнали удару, вплинули і на нашу область. На сьогодні дефіцит потужності є. На жаль, вимкнень уникнути буде дуже важко, а практично неможливо. На початку повномасштабного вторгнення жителям області вже доводилося зіштовхуватись з постійними відключеннями електроенергії. На даному етапі у нас ситуація щодо генеруючих потужностей гірша. Але разом з тим ми маємо альтернативу – це сонячні електростанції, які суттєво для нашої області дозволяють збільшувати ліміти нашого споживання. Тож сьогодні на українських енергетиків чекає багато роботи, адже насамперед вони намагаються подбати про комфортні умови для людей взимку. НЕК «Укренерго» виводити в ремонт атомні блоки – це основа нашої генерації для нашої країни, для нашої області. Але ж разом з тим ми повинні міняти паливо для них, повинні готувати їх для ремонту в зимовий період. Хоча уникнути відключень буде досить складно, споживачі все ж можуть повпливати на енергетичне становище області. Наскільки ми зможемо входити в ті ліміти, які нам доводить міністерство, якщо ми будемо в тих лімітах, то тоді однозначно нам в якійсь мірі вдасться, якщо там не уникнути, то по крайній мірі полегшити. В крайній мірі зменшити час відключень. Якщо ж ні, тоді, на жаль, будемо використовувати графіки аварійних відключень і тоді вже будемо вживати заходів щодо обмеження постачання електроенергії. За процес генерації електроенергії Житомиробленерго не відповідає. Проте робитимуть усе можливе, щоб повернути споживачам комфортні умови. Ми можемо готуватися тільки на виконання команд диспетчера. Тобто максимально швидко відновлювати постачання електроенергії, якщо поступає команда, що вже система збалансована. Тут ми можемо похвалитися за оперативність. Вікторія Колтунович, Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.